262 білих Камази, як і раніше стоять біля кордону з Україною. Про це заявили у державній прикордонній службі нашої держави. Тим часом російські ЗМІ повідомляють, що завтра ця колона вирушить до Луганська. Нагадаємо, минулого разу Камази, які, начебто, везли на Донбас гуманітарну допомогу, на зворотньому шляху вивезли військове обладнання зі стратегічного підприємства України. Про це заявили в РНБО.